6 років на ринку послуг з вивезення відходів працює компанія ТОВ «Сервіс Ресурс». З 2015-го Сумською міськрадою компанію було визнано офіційним виконавцем послуг з організації збору та вивезення твердих побутових, великогабаритних та ремонтних відходів. Сьогодні підприємство обслуговує 54 тисячі жителів обласного центру. Це багатоповерхівки та приватний сектор. Серед отримувачів послуг – найбільші університети, сумлікарні, школи та приватні організації. Нами облаштовано за власні кошти 98% контейнерних майданчиків. Ви можете бачити, даний контейнерний майданчик відповідає архетипу затвердженому. На контейнерному майданчику постійно щоденно працює різних 4 одиниці спецтехніки. Це техніка для вивезення твердих побутових відходів, окремо приїжджає спецавтомобіль для вивезення великогабаритних та ремонтних відходів, окремо для листвиці рослинного походження відходи, пляшка ПЕТ, проводиться дезінфекція контейнерних майданчиків, а також прибирання, окремий спецавтомобіль приїжджає, і також покос трави, що ви бачите, також він проводиться влітку. Якість роботи ТОВ «Сервіс Ресурс» підтверджують сумчани, які живуть в різних куточках міста. Говорять, завдяки роботі підприємства Суми і справді стають чистішими. Ну, вони убирають. Сьогодні дезінфіцировали. Приїжджала машина, по крайній мірі, не так, як там далі. Молодці, чисто убирають, да, мені подобається. Чисто так, кругом, мусор не летить, нічого. У 12-му мікрорайоні ще пам'ятають, як 5 років тому попередні надавачі послуг зривали графіку вивезу сміття. Працівникам місцевого ЖЕКу самотужки доводилося завантажувати величезні купи непотреби, аби мікрорайон залишався чистим. На сьогоднішній день і на протязі цих багатьох років графіків не було ні жодного разу порушені. Майданчики охайні, до майданчиків зроблений благоустрій, покриті, чисті і вчасно вивозиться. Двірники дуже задоволені із-за того, що ці контейнери дуже вчасно вивозяться і немає отої ситуації, коли розміталися всі кульки, всі сміття по всій прилеглій території до будинків. За зверненням сумчан, біля будинку по вулиці Івана Сірка, 4А, облаштовують місце під новий майданчик. Разом з цим власними силами вирівнюють дорогу, аби туди змогли доїхати сміттєвози. Якість обслуговування – це візитівка ТОВ «Сервіс Ресурс». Аби тримати марку, підприємство постійно вдосконалює послуги. Нині проводять просвітницьку роботу серед населення з роздільного збору та сортування сміття. Покращують і матеріальну базу. На варті чистоти допомагають бути 26 одиниць техніки, 13 сміттєвозів та 13 спецавтомобілів. На даному етапі було придбано ще один автомобіль – «Мерседес Євро-5», який екологічно чистий. І ми бачимо в майбутньому переход на всю таку техніку, щоб не тільки для чистоти міста, а й для чистоти нашого повітря. Підприємство має всі технічні можливості, аби запустити власну сортувальну лінію, але поки кількості відходів недостатньо, оскільки сервіс ресурс обслуговує лише 23% мешканців міста. Хоча потужності, аби збільшити територію обслуговування, вдвічі вистачить. В наявності є і контейнери, і машини для роботи в приватному секторі, спецтехніка і тара для великогабаритного і будівельного сміття. Найближчим же часом сервіс ресурс порадує містян одного з мікрорайонів ще одним сучасним сервісом. Це машина предназначена для контейнерів, які знаходяться під землею. Насамперед цієї машини в тому, що на ній зроблений крюк-мультиліфт, який може достати з-під землі контейнер, в себе погрузити і сам себе обслуговувати. Для цього не потрібно великих затрат і інших допоміжних засобів. Це буде новація у місті Суми – встановлення перших підземних контейнерів. На території нашого обслуговування, я думаю, вже протягом місяця-двох мешканці будуть ними користуватися. А поки продовжують працювати у звичному режимі. Сервіс «Ресурс» веде господарську діяльність на території міста Суми. Всі податки прораховує до місцевого бюджету і прагне вивести на якісно новий рівень поводження з відходами. Маємо мету, маємо цілі, маємо спецтехніку, маємо бажання, будемо розвиватися в цій сфері. Головна мета, кажуть, разом зробити місто чистим.